Про що знімати відео? Ми вже зняли про все, що можна. Ці згинання вже відзняті. Тут знов оптимізація. Вже було. Тут зірочки. І це вже знімали. Усе це виробництво. Для чого це все? Може я співак? Або танцюрист? А може піти в IT? А я ще й хрестиком вмію вишивати. Для кого ці відео? Де підписники? Де лайки? Нащо ми це робимо? До речі, а можете поставити лайк і підписатися прямо зараз, будь ласочка. А може закупити павербанків з Китаю та перепродавати на OLX? Це ж скільки мережі можна накрутити з одного? А якщо їх 100? Харчовий насос! Харчовий насос! Харчовий насос! Йобаний насос! Дімон, відійди від кранбалки, зараз гаком по голові б***е, бля! Точно! Харчовий насос! Я тут згадав, що ми нещодавно мали цікавеньке замовлення. А саме це деталі, які працюють в парі в механізмі харчового насосу. Тож, виробляли ми його з харчової нержавіючої сталі. А обробка нержавіючої сталі – це ще те задоволення, як ви можете догадатися. Спочатку ми, як завжди, відрізали млинців на стрічкопилі, після чого ці млинці пішли на першу токарну операцію, де ми їм підрізали торці з обох сторін. Щодо обробки нержавіючої сталі, а точніше жаростійкої, важкооброблювальної, корозійностійкої сталі. Ця сталь, за рахунок великої кількості хрому та у нашому випадку ще й нікелю, є дуже в'язкою. Але під час обробки поверхневий шар металу в зоні різання деформується і ущільнюється, що негативно впливає на стійкість ріжучого інструменту. Взагалі існує декілька методів її обробки. Перший – це виконати нормалізацію напівфабрикату для того, щоб вирівняти структурну сітку металу. Або у другому випадку можна скористатися методом, який обрали ми. Це постійне охолодження зони різання змащувально-охолоджувальною рідиною, або ЗОР. Також ми використовували спеціальний інструмент для обробки нержавіючих сталей. Його особливість – спеціальна форма стружколому та гострих кутах заточки ріжучих хромок. Тож, поки ви все це слухали, ми вже плавно перейшли на фрезерну обробку з ЧПК. Щодо інструменту, ми скористалися монолітною фрезою для нержавіючих сталей, яка зробила велику долю праці. Бо цією фрезою робилось все, що було всередині, а саме фрезерувались спиральні пази.
Як ми можемо побачити, в нас вийшов непоганий супчик в деталі. Ну і завершальний етап виробництва був на слюсарній операції, бо через велику кількість фрезерування цю деталь можна назвати тільки одним словосполученням – мрія слюсара. Отож бо, ми таки знайшли, що вам зняти та показати. Сподіваємось, вам дуже сподобалось це відео, та як завжди, будемо чекати на ваш фідбек у вигляді коментарів. А ми надалі будемо працювати. Та не забувайте, ми ваші Зета Груп.